Вітаю! Як завжди, у цій порі новини на відкритому. Я Юлія Демченко. Про події понеділка найближчим часом розповідатимуть наші кореспонденти. В області новий антирекорд захворюваності на COVID-19 – 136 випадків за добу. Більше того, зростає кількість пневмоній. У Дніпрі на 75-му році пішов життя Микола Поляков, ректор Дніпровського національного університету імені Гончара. Вишем він керував 22 роки. У Дніпрі комунальники продовжують ліквідувати стихійні сміттєзвалища. За 7 місяців цього року у місті вже прибрали майже 200 стихійних смітників. Штрих-код. Навіщо потрібні ці чорно-білі смуги та цифри на обгорці? Жителі багатоповерхівки по вулиці Акінфєва у Дніпрі не хочуть скочити в халепу. На першому поверсі дому сусіди переплановують дві квартири і руйнують опорні стіни. Будинок у зоні ризику. І тепер про це та інше більш детально. В області новий антирекорд захворюваності на COVID-19 – 136 випадків за добу. Більше того, стверджують в обласному департаменті охорони здоров'я, зростає кількість пневмоній. Їх зафіксували 70 за добу. Росте кількість летальних випадків. За підрахунками медиків, один хворий інфікує щонайменше 4 людей. Отже, закликають не нехтувати протиепідемічними правилами. Вже зараз на дистанційне навчання в області перейшли 2 школи та 92 класи у різних навчальних закладах. Неуклонно росте цифра смертей в день. Поэтому это говорит о том, что у нас очень большое количество активных форм. Чаще всего это происходит у лиц молодого возраста, когда мы имеем ситуацию, связанную, скажем, со смешением различных форм коронавируса, и у нас появляются совершенно новые формы, они более агрессивные, более активные, те, которые приводят у нас и достаточно молодому человеку, который не заболел, но тем не менее с ним рядом находились старики. Старики заболевают такими активными формами, и фактически мы имеем смерти. Загалом же в Україні зафіксували зниження кількості нових недужих. Проте це нормально для вихідних, кажуть у МОЗ. Загалом лабораторно підтвердили понад 2600 випадків зараження. Натомість статистика щотижнева свідчить про постійний приріст пацієнтів з коронавірусом. З понеділка по неділю в нас захворіло 21556 осіб. При цьому позаминулий тиждень було 18729 осіб. Ви бачите, що майже на 3 тисячі більше захворівших за минулий тиждень. Окрім того, також зросла кількість людей, які госпіталізовані з COVID-19, з підтвердженим діагнозом. За минулий тиждень ця цифра склала 3740 пацієнтів. І це також більше, ніж на позаминулому тижні, де була цифра 2920 людей. Україна посіла друге місце в Європі за смертністю від COVID-19 за добу і шосте у світі. Про це йдеться на сайті Worldometers. Загалом у світі на коронавірус захворіли понад 30 мільйонів людей. У п'ятірку країн з найбільшою кількістю летальних випадків за добу у Європі потрапили також Росія, Румунія, Польща та Угорщина. Найбільшу кількість летальних випадків у світі підтвердили в Мексиці, Ірані, Індонезії, Росії і Філіппінах. Рятують бійця. У лікарні імені Мечникова рятують українського захисника, який підірвався на Донеччині. Минулого тижня у селі Новотроїцьке за невідомих обставин 33-річний боєць Збройних сил України натрапив на вибухівку. З відірваними пальцями, переламами кінцівок, опіками очей, контузією та численними осколковими пораненнями його доправили до Дніпра. На сьогодні стан потерпілого вдалося стабілізувати. Проте медики попереджають, 100% відновити зір військовому не вдасться. Скоріше всього, або притронувався, або наступив взривному устройству, у нього оторвало пальці, повредило кисть, повредило сильно руки, ожог глаз, проблеми зі зренням, состояние вдалося стабілізувати. Займаються офтальмологи, займаються нейрохірурги, тому що є контузія. Є сотрясіння, яке виникає в період взриву.
У Дніпрі на 75-му році пішов із життя Микола Поляков, ректор Дніпровського національного університету імені Гончара. Він народився 1 травня 1946 року у нашому місті. У 1971 році закінчив механіко-математичний факультет Дніпропетровського державного університету. Далі були аспірантура, захист кандидатської і докторської дисертації. Микола Вікторович – один з провідних вчених України в галузі досліджень рідин і газів, почесний громадянин Дніпра. У ДНУ Поляков пройшов шлях від молодшого наукового співробітника кафедри до ректора університету. Вищим керував 22 роки. Прощання з ректором відбудеться 22 вересня о 10-й в Палаці студентів університету. Штрих-код. Щодня ми бачимо його на товарі. Та до 1996 року в Україні штрих-кодів не було. Навіщо потрібні ці чорно-білі смуги та цифри на обгорці? Дивіться далі в сюжеті. Штрих-код – це набір чорних та білих смуг. Кожна замінює цифру від 0 до 9. Ці риски – індивідуальний номер товару. Кожний штрих-код унікальний. А вигадали його ще в 1949 році. Автор взяв за основу азбуку Морзе. Він закодував цифри морзянкою, а потім витягнув точки та тире у довгі смуги – товсті та тонкі. Та от на винахід пристрою, який зміг би зчитати код, знадобилось ще 30 років. В Україні штрих-коди з'явилися тільки в 1996-му. Учитывая то, что в 90-е годы, да и ранее, ассортимент товара намного уступал тому, что мы видим на сегодняшний день на рынке, не только Украины, а и мировом, конечно, определить товар, идентифицировать его было намного проще. Велись книги учета, в которых было прописано, какого товара сколько поступило, сколько было продано. Аби отримати штрих-код, українські виробники звертаються до Асоціації автоматичної ідентифікації GS1. Лише після цього цей унікальний номер друкують на товарі. Коли ж продукція потрапляє до магазину, там завдяки штрих-коду її заносять до електронної бази товарів. Штрих-код сканують на касі червоним променем. Одиниця товару видаляється з бази. Коли я сканую товар, остаток в магазині зменшається на цю одиницю. В Україні існують 13 та 8-значні лінійні штрих-коди. В них зашифровано мінімум інформації, тому прочитати її може не лише комп'ютер, а й людина. Перші три цифри під смужками означають країну, де виготовлено товар. Наступні 5 – підприємство, на якому його виготовили. Потім 4 цифри – якості товару. Колір, розмір, назва, вага. Остання цифра – контрольна. Та якщо виробник хоче вмістити більше інформації, допоможе двомірний штрих-код, наприклад, QR-код. Так зробив один із дніпровських продовольчих виробників. І тут, звісно, людину вдома, так як він це не читає, йому вдома штрих-код не потрібен. Ми використовуємо не ось таку упаковку, а ми використовуємо еко-упаковку. І коли приходить продукт, на ньому десь ми ставимо QR-код, десь ми не ставимо QR-код. QR-код ми ставимо зачем? Не тому, що він потрібен клієнту іменно під цей продукт. Сьогодні, проведя QR-кодом, ви можете одразу побачити весь сайт. Інколи для сканування штрих-кодів не потрібний лазер. Це можна зробити просто зі свого смартфону. Береш товар, скануєш та кладеш до корзини. Сплачуєш покупки в мобільному додатку зі своєї картки, а на виході їх підтверджує консультант. Офіційний день народження штрих-коду в світі – 3 квітня 1973 року. Цього дня в одному з американських супермаркетів придбали жуйку із першим штрих-кодом. Вона й досі зберігається в Музеї історії США штату Огайо. Олександра Філь, Ярослав Прокоф'єв, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Рік на посаді голова облдержадміністрації Олександр Бондаренко підбивав підсумки річної роботи. Серед першочергового відзначив початок будівництва злітної смуги та терміналу аеропорту у Дніпрі. Останній облаштує приватний інвестор, а от смугу завдовжки понад 3 тисячі метрів вже почали будувати державним коштом. Також готують здати в експлуатацію найбільшу гімнастичну залу в країні у спорткомплексі «Олімпійські резерви» у Дніпрі. –
Серед досягнень очільник області виділив 20 завершених довгобудів – це садочки, школи, спортмайданчики, а також 320 кілометрів відремонтованих доріг державного, міжнародного та місцевого значення. Навесні 21-го року ми з вами зможемо від Дніпра до Києва доїхати по абсолютно новій дорозі. Друге – це траса Дніпро-Кривий Ріг. До кінця цього року буде повністю капітально відремонтована ця дорога. Ще окрема ділянка – це Дніпро-Нікополь. Теж в цьому році вже буде абсолютно нова дорога, повністю ділянка від Запорізької траси до Нікополя. І південний обхід міста Дніпра, знов-таки ця об'їзна дорога буде виводити нас на аеропорт. У Дніпрі комунальники продовжують ліквідувати стихійні сміттєзвалища. За 7 місяців цього року в місті вже прибрали майже 200 стихійних смітників. Це частина муніципальної програми. У Дніпрі сформували реєстр утворених незаконно звалищ і розробили план їхньої ліквідації. Один зі смітників заходилися прибирати в районі вулиці Томської поблизу Рибальського кар'єру. Довжина звалища понад 2 кілометри. До його створення доклали руку недбайливі мешканці, які звозять сміття сюди вночі. Тільки за вихідні звідси вивезли понад 100 кубів будівельного сміття, а остаточно обіцяють прибрати вже цього тижня. Йде процес ліквідації свалок по нашій програмі ліквідації. От бачите, зараз примір свалки будівельних відходів, яких у нас в місті дуже-дуже багато. На даний момент нами відпрацьовано вже більше 167 свалок. В этом году, по программе этого года. Мы планируем, естественно, попробовать ликвидировать все 283, которые у нас есть в реестре. Единственное, конечно, погода нам пока благоприятствует. Ежедневно у нас работает до 6 единиц техники и персонал. Ну, зависит от качества свалки. Иногда привлекаем до 30 человек персонала для того, чтобы можно было мусор бытовой извлечь из кустов или с других мест, куда добросовестно его запихивать. На Дніпропетровщині лунатимуть сирени. Їх увімкнуть 30 вересня о 13:55 на 3 хвилини. Тривога навчальна. Так перевірять систему централізованого оповіщення. Про це повідомили в управлінні цивільного захисту облдержадміністрації. За допомогою сигналу цивільного захисту «Увага всім!» мешканцям повідомляють про надзвичайну ситуацію. Почувши його, слід увімкнути радіоприймач або телевізор і послухати повідомлення. Далі діяти за інструкціями, без паніки і метушні, зазначили в управлінні. Систему центрального оповіщення перевіряють кілька разів на рік, аби пересвідчитися, що вона справна. Не витримали нерви. У Дніпрі хлопець стрибнув з мосту через сварку з дівчиною. До служби порятунку 101 надійшов виклик про те, що з центральної переправи стрибнув чоловік. Виявилося, це 17-річний юнак, який плигнув у воду після чварів з дівчиною. На місце події виїхали рятувальники, вони дістали хлопця з води і доставили на берег. Постраждалого ушпиталили до обласної дитячої лікарні з діагнозом переохолодження. Підрозділами ГУ ДСНС у Дніпропетровській області було задіяно групу водолазних робіт та пожежно-рятувальний підрозділ для чергування. На місці врятована дитина 2003 року народження, якого витягнуло з води у човен та доправлено до берега. Передано кареті швидкої медичної допомоги з попереднім діагнозом, було сильне переохолодження. «Я прибрав, твоя черга». Саме під таким девізом мешканці Дніпропетровщини долучилися до Міжнародного дня чистих берегів. Екологічну толоку проводили в різних куточках регіону. Чепурили річки та узбережжя Дніпра, Самари, Саксагані. Велике прибирання бачила наша Олександра Філь.
Сергій майже 40 років мешкає в селі Олександрівка. Каже, місцеві час від часу прибирають річку Самару та її узбережжя. Радіє, цього разу до них долучилися екоактивісти. Це постійне прибирання. Це так совмісні зусилля, тому що ми рядом живемо. Воно якось не хочеться, щоб тут це заростало. На прибирання берегу річки Самари вийшли з півсотні людей. Кажуть, зібрали купу побутових відходів. Частіше за все їм траплялись пластикові пляшки. Це одна із великих приток річки Дніпро. Річку Самару мають, на річку Самару мають негативний вплив скиди високомобілізованих вод Західного Донбасу. Тому ми, власне, вибрали цю річку для того, щоб прибрати її береги і продемонструвати, що ми не байдужі до цього, і виконати цю акцію, яка проходить зараз по всьому світу. На допомогу приїхала машина-амфібія. Вона розчищала водойми від рослинності. За останні 30 років в Україні температура зросла в середньому на 3 градуси. Це призводить до того, що наша область рухається до півдня, вибачте. І у нас з'являються певні рослини, які не властиві для нашої території. Вони заполоняють акваторію, зупиняють течію, і це призводить взагалі до того, що дуже сильно ламається екосистема. Долучитися до акції можна і у будь-яких інших місцях. Треба було зробити фото до та після, зняти відео та поділитися у Фейсбук з хештегом «Я прибрав, твоя черга». Акція – ініціатива регіонального офісу водних ресурсів у Дніпропетровській області за підтримки Міністерства захисту довкілля. Олександра Філь, Ярослав Прокоф'єв, Open News, телеканал «Відкритий». Запальні танці, історичний квест та нагородження переможців. Так у Кам'янському святкували 270-й день народження. На святі побували Вікторія Вахрушина. Кам'янське святкує 270-ту річницю від заснування. Почати святкувати вирішили з вже традиційного квесту. З десяток команд змагалися за звання кращих знавців історії міста. Маршрут квесту, кажуть, був непростий. По локаціям у нас завжди немалий, у нас виходить маршрут. Маршрут завжди розбрасовується по городу, по центральному району у нас. І задіяні центральні вулиці, і дворці наші, які, ну, саме дальня локація. Ну, тим не менше, около 15 у нас завдань, і молодь дуже, знаєте, як кажеться, вроді би, кожен раз ми намагаємося ускладнити питання і завдання, а вони справляються і все виконують. Переможцем історичного квесту вже вдруге стала команда підприємства ДМК. Хлопці вже не вперше беруть участь у місцевих квестах. Зазначають, цьогоріч завдання були складнішими. Завдання були різнообразні, тобто були ребуси різні, були азбука Морзе, знання історії міста, тобто треба було конкретно по фотографії догадатися, де знаходиться дана локація, або ж архітектор даної локації. Тобто, ну, дуже цікаві питання були. Крім квесту, у центральному парку пройшов і фестиваль «Кам'янське на стилі», де понад 14 танцювальних колективів запалювали хореографічними номерами. На фестивалі також нагородили призерів художніх міських конкурсів, учасників квесту та відзначили нагородами вчителів, волонтерів та інших городян за заслуги перед містом. В этом году, к сожалению, за всех этих карантинных ограничений не можем как следует отметить наш праздник, но я думаю, что нам сейчас гораздо важнее, чтобы наши люди были здоровы. Я уверен, что уже в следующем году мы вновь сможем проводить наши большие мероприятия. Я уже, поверьте, и сам скучаю по нашим большим массовым спортивным, культурным мероприятиям. Дай Бог здоров'я вам, щастя, успіхів, всього самого лучшого. З днем города вас. Хоча цьогоріч День міста відзначили у скороченому варіанті, кам'янчани не розчарувалися. Здорово, к сожалению, не видел все от начала до конца, но приятно осознавать, что в городе у нас полно талантливых людей, подростков. Мне очень нравится праздник. Я думаю, если бы такие мероприятия проходили почаще, было бы очень интересно. Очень увлекательно, детки молодцы, отлично танцуют, хорошее выступление. В принципі, дуже увлекательно. Вікторія Вахрушина, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».
залишитися без даху над головою. Не хочуть скочити в халепу жителі багатоповерхівки по вулиці Акінфєва у Дніпрі. Люди занепокоєні. На першому поверсі дому сусіди проводять капітальний ремонт. Переплановують дві квартири і руйнують опорні стіни. А значить, будинок у зоні ризику може обвалитися. Подробиці далі в сюжеті. Уже майже місяць мешканцям багатоповерхівки по вулиці Акінфієва у Дніпрі докучають ремонтні роботи, які тривають у двох квартирах на першому поверсі. Жителі не знають, чи то житлову площу переплановують, чи то оздоблюють офіс. Однак опорні стіни зносять. Більше того, через ремонт у будинку вже неодноразово перекривали газ. Ми все це терпіли, тому що всі ремонтуються, і ми, в общем-то, терпеливо все це чекали, хоча шум був звичайно більше, ніж від звичайного ремонту. Какие-то разрушения были, но когда отключили газ без предупреждения, то жильцы, мы все испугались. На зв'язок власники квартир, які ремонтують, не виходять. Тому сусіди запросили експертів з архітектурно-будівельного відділу, аби ті допомогли. Прагнуть дізнатися, чи законні подібні роботи. Пригласили спеціальну комісію, яка, щоб поставила всі точки над «і» і были какие-то гарантии о том, что действительно делается планировка, перепланировка на законных основаниях. Однак двери никто не відчинив. Зробити фотофіксацію та ознайомитися з дозвільними документами на проведення будівельних робіт експертам так і не вдалося. Як зазначив фахівець Державного архітектурно-будівельного контролю Дніпровської міськради Юрій Вергунов, така позапланова перевірка має проводитися лише за присутності власника або замовника виконання будівельних робіт. Зараз ми приїхали, постукали у двері, двері ніхто не відчиняє. Тобто провести перевірку ми не в змозі. Тому ми будемо звертатися до правоохоронних органів за сприянням у проведенні такої перевірки. Замість власника був його представник. Він запевнив, закон не порушують і роботи завершаться вже найближчим часом. Здесь проводяться просто ремонтно-строительні роботи, які в ближайшее время, буквально через неделю, должны закончиться. Это то, что он прокомментировал. Никакие там несущие стены или еще какие-то там несущие элементы не затрагиваются. То есть все происходит в нормах, допустимых нормах. Он будет буквально через пару дней и сможет ответить на любые вопросы и комментарии и предоставить документы, которые нужны. В управлінні архітектурно-будівельного контролю акцентують, якщо власник не може пред'явити дозвільні документи, то це вважатиметься самовільним будівництвом. У такому разі йому загрожує штраф від майже 6 до 100 тисяч гривень. Крім того, він має припинити будь-які роботи. Вікторія Вахрушина, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». А в цьому будинку суттєво змінився інтер'єр. Йдеться про будинок, де 30 років тому знімали сам удома. У маленькому містечку, що за 16 кілометрів від міста Чикаго, розташований будинок у георгіанському стилі. Будівля, споруджена у 1920 році, стала відомою завдяки фільму «Сам удома». У приміщенні 5 спалень, 4 ванні кімнати, камін, оранжерея та окремий гараж. Завдяки кінострічці будинок – сімейства Макалістерів внесли до списку визначних туристичних місць штату Іллінойс, повідомляє Daily Mirror. Триповерховий будинок червоної цегли нещодавно продали за понад 1,5 мільйона доларів. І такою була остання інформація випуску. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Дивіться сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. А я з вами прощаюся. На все добре.